До речі, дуже заспокійлива і творча справа доведена рубрикою «Добрі поради». Дорогий дизайнерський папір досі виробляють в усьому світі. Але невеличку майстерню можна облаштувати навіть у себе вдома. До вашої уваги, як зробити картон чи папір власноруч. Це просто, цікаво та дешево. Вам знадобляться всього лише старі папірці, клей та крохмаль. Единственная сложность составляет рамы, нужно приобрести две одинаковых и одну обтянуть вот такой вот сеткой. Спершу приготуйте сировину, суміш добре подрібненого паперу. Бумагу нужно очень хорошо измельчить, потом с помощью миксера добавить воды, чтобы получилась такая вот жижа. У великий таз вилити цю суміш та додайте води. Чим більше води, тим тоншим буде ваш папір. Варто додати сюди крохмаль та ложку клею ПВА. Візьміть дві рамки так, аби та, що з сіткою, була знизу. Обережно занурюйте їх у таз. Тут головне навчитися робити це акуратно. Не хвилюйтесь, якщо з першого разу не вийде. Вийміть рами із тазу та дайте воді стекти. Потім обережно зніміть верхню рамку. Якщо перед вами ось такий вологий лист паперу, ви все зробили правильно. Майже готово. Можна залишити його сохнути, але ми продовжуємо роботу. Візьміть вологу ганчірку та розстеліть її. Переверніть раму із листом та починайте обережно її прибирати. Папір має прилипнути до ганчірки, тоді ви зможете забрати раму. Застосуйте фантазію. Покладіть на мокрий папір мережево. Сушити такий папір потрібно під пресом. Зробіть стільки листків, скільки забажаєте. І не бійтесь експериментувати. У паперову суміш можна додавати що завгодно. Пелюстки квіток, спеції, приправи, шматочки ниток, конфетті. Тоді у вас вийде справді дизайнерський папір, на якому можна малювати та використовувати його у різних саморобках.